Добрий день, з вами медовий хлопчик. Дуже дякую і дуже радий вас бачити на своєму каналі. Дякую, що ви у мене є. Сьогодні захотілося записати нове відео гарної, приємної гри, до якої я люблю дуже грати. Називається Heyday. Так, ми зайняли на перегонах. Цього разу ми зайняли на перегонах друге місце. От мій фарт, друге місце. І от моя є українська ферма. Так, зараз подивимося піцу, так? Персикового варення я не маю. Але ми зараз поставимо персикове варення робити. Персика у нас нема. Персик. Так, на піцу нам потрібно сир. Так, ставимо тут корівок. Так, трьох корівок нам вистачить. Так, а ми поставимо сюди сир робити. Бо я зараз забуду за сир. Так, просто піца. Так, а що у нас з бджілками? А я теж можу щось попросити. Я пилку попрошу. Так. Поставимо що на допомогу? Може ми поставимо подушки. Так, загрузили ми тут. Так, що у нас тут цікавого? Так, а ми заберемо зараз. А ну, ті квіточки. Ух ти, клас, квіточки ми дістали. Крутняк, в мене буде, дивися, отут цілий буде обсаджений тими квіточками. Круто. Ось ті квіточки. Бам, яких треба перевернути. Клас. Тортик. Обалдеть. Так. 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 Дивимося, що у нас тут шапочка. Ставимо ще шапочки. Ні, то у нас тут, по-моєму. Ясно. Так. Создать объявление.
Тут буде. Так, тут можна поставити їх. Поставимо кукурудзу. Поставимо морквочку. Так, дякую. Ой, перепрошую. Так. А ну ставимо мед, бо в нас нема чаю з медом. Так, нагодуємо наших баранчики. Баранчики, наші овечки, верніше, то не баранчики, пшенички хочуть. А ну подивимося, може тут пшеничку купимо, золота руда є. О, а що ж то воно в мене переповнено? Чим воно в мене може бути переповнено? Ясно, але ми все рівно лайк поставимо. Так. О, взагалі крутняк. А ну чи ти щось виставив, щось золото. Ще раз зайдемо сюди, подивимося. Ух ти, попкорн з маслом. Єсть. Круто. Сік. Тут нема соку. Ну, ще раз сюди зайдемо. Чекаємо. Так. Пшеничку посіємо. Ми зараз все посіємо. Так. Мед. А, треба було. Так, а тут що? Мені треба оцей. А тут нема в мене. Тут нема в мене масла. Ставимо масло сюди. Ну, може. Може ми зараз знайдемо. Десь лежить, може. Ну ясно. Давай звіряток тоді нагодуємо спочатку. Так, амбар переповнюємо. Так, тепер свинок. Ой, класно. Так. Нам потрібно тут далі основної грінки. Грінок у нас немає меду. Меду і молока, а тут. Масиру. Так, а ну-ка давай-ка. О, тут хоча б є.
Зараз ми риби трохи налапаємо. Зараз риби налапаємо трошки. Там є, по-моєму, якщо я не помиляюся, там є три рака ще. Тобто три риби нам треба. Ага, 3 кілограми 954 грами. Лосось. Кілограм 817 грамів.